Так виготовляють мобільне житло для людей, які залишилися без домівок, розповідає працівник підприємства, релокованого в Дунаївці, Максим Максимченко. Це будиночки, мобільні будиночки для ВПО. Ми можемо за тиждень десь зробити будиночок. Ми робимо це на замовлення. Нам замовляють наші партнери, а ми виробляємо. За його словами, будиночки майструють з соснової деревини на металевих рамах. І на перший погляд таке житло може видатися не надто надійним. Та, розповідає працівник, насправді будинки довговічні, бо деревину для стін обробляють протипожежним розчином, під підлогою спеціальна піна, яку не їдять гризуни. Житлова площа одного будиночку близько 20 квадратних метрів. Кожен, зрештою, обладнують усім необхідним для комфортного проживання. Двома обігрівачами, душовою кабіною, біотуалетом, холодильником, меблями, каже Максим Максимченко. Із його слів, замовлень вистачає. Саме зараз на підприємстві виконують замовлення на 25 таких будиночків. Ну, зараз, звичайно, є. Зараз це поїде в Ірпінь будиночок. Вартість мобільного будинку, каже, від 500 тисяч гривень. Все залежить від комплектації, від розміру і від планування. На цьому підприємстві, релокованому зі Слов'янська Донецької області на Хмельниччину, працюють як місцеві працівники, так і приїжджі. Як і нарешті трьох, які перебралися на Хмельниччину із зони активних бойових дій. Одне із них – підприємство, яке було двічі релоковане. Спочатку із Мар'їнки Донецької області в Дружківку на Донеччині, далі з Дружківки на Хмельниччину, розповідає його співвласник Сергій Неліпа. Ми два рази перевозили, ну, перший раз збиральну ділянку, а другий раз деяке обладнання змогли вивезти. І держава допомогла суттєво, приблизно 60-70% того, що нам потрібно було. Що виготовляють на підприємстві, розповідає токар Віктор. Це гідравлічні підйомники, домкрати. Все пов'язане з гідравлікою для полегшення людського труда. За словами Сергія Неліпи, на цьому підприємстві ремонтували підйомники для літака «Мрія». У 22-му році і в 23-му реалізували успішно проект по ремонту обладнання підіймачів з-під «Мрії» з Гостомеля, які були пошкоджені внаслідок бойових дій. Це домкрат такий великий, щоб цей літак підіймати. Ну, наскільки мені відомо, він зараз використовується. Зараз відремонтували підіймачі для Хмельницького електротрансу. Сергій Неліпа каже, орендують приміщення за символічну плату. І це була одна з причин, чому вирішили перебратися на Хмельниччину. Донецька міська рада створила такий перелік приміщень, які можуть бути використані для розміщення підприємств, що постраждали від війни. І ми подали і на Хмельницьку адміністрацію, і вже по програмі реолокації вони зв'язувалися саме з власниками приміщень. За її словами, підприємства ще не всі перереєструвалися за новою адресою, тож податки до місцевого бюджету наразі не надходять, але забезпечують громаді нові робочі місця. Світлана Поробок, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельниччина.